Кані полізисті. Вибору на кафішу лягусті кацарола. Ліра, не me догонись, Ліра. На фігі поки, на кануки його баню. Фігі поки шуїпа, на кану його баню. Фігі на кану його баню. Цело баню на кану. Кані полізисті. Фігі, фігі, Марушка. Марушка, кані баню. Фігі, де барона, ці дьокші, що на кануки обгованю. На, епітелос, фігі. На кануки обгованю, кора. Моресі, пулі моресі помиро. Віла, мікраки, діти на кануки, окану на банаки. Ах, палі заставка, де буро. Ах, каликири, не рой, не теліо.